сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертсех розповість про революційне мистецтво найвидатнішого діяча українського театру Леся Курбаса. «Очима культури». У передмові до великої ілюстрованої вельми цікавої книжки «Modernism in Kyiv», яка у 2010 році появилася в видавництві University of Toronto Press, знайдемо отаке, на перший погляд, надто оптимістичне твердження, що, мовляв, ця книжка додає Київ до списка головних центрів модерністичного діалогу, таких як Париж, Відень, Лондон і Нью-Йорк. Більшість читачів здивується, невже можна ставити Київ початку ХХ століття поряд із такими світовими культурними метрополіями? А ще й у контексті модернізму, який в українській культурі розвивався з великими труднощами, позбавлений ширшої суспільної підтримки. Та однак, читаючи 20 вдумливих есеїв та переглядаючи ілюстративний матеріал цієї понад 600-сторінкової книжки, читач вражено усвідомлює подивогідний масштаб і високий рівень культурного життя Києва перших десятиліть ХХ віку. Причому, на відміну від Парижу чи Нью-Йорку, ключовий спалах модернізму в Києві мав місце по суті у воєнний час Української революції 1917 до 21 років. Себто витончена культура Києва творилася в голодному місті, під обстрілом артилерії, при змінах урядів, які часто переслідували діячів культури. А особливо брутальними були Білий Денікінський і Червоний Большевицький з Кривавої ЧК, які арештовували, розстрілювали, вчиняли погроми. Книжка «Модернізм у Києві» – це перша з відомих мені книжок, яка передає читачеві отаке сильне відчуття, наскільки багатим і завансованим було культурне життя Києва попри всю складність, а іноді і жахливість обставин. Та навіть і в ній, за технічних обмежень, згадано аж ніяк не всіх визначних діячів культури, оминувши навіть деяких насправді великих. У порядники книжки театрознавець і шекспіролог з Оттавського університету Ірина Макарик і театральний режисер з Нью-Йорку Вірлана Ткач змогли досягнути такого успіху завдяки дуже мудрому рішенню – представити поряд у синтетичній картині культурні досягнення різнонаціональних і різномовних мистецьких середовищ, а насамперед – українського, російського, юдейського і польського. Лише у такому поєднанні і синтезі багатонаціональний Київ перших десятиліть ХХ століття постає як справжній міжнародного значення центр модерністичного мистецтва, театру, літератури. І вражає також те, що попри війну та ворожнечу суперницьких армій, різнонаціональні мистецькі середовища Києва співіснували доволі гармонійно і співпрацювали, піднявшись понад упередження та ідеологічні догми заради спільної людяної мети творення культури. Приміром, Лесь Курбас і його молодий театр співпрацювали з поляками, режисером Юліюшем Остервою і хореографом-танцюристкою Броніславою Ніжинською, яка згодом у Парижі здобула світову славу. У мистецтві юдейка Олександра Екстер разом з українцем Олександром Богомазовим творили нову школу абстракціонізму, спираючись на традиції народної української орнаменталістики. В той час інший киянин, поляк по крові, а українець за переконанням, Казимір Малевич, теж закоханий в українське народне мистецтво, засновував супрематизм у Петербурзі. Француз за походженням, Райнольд Глієр, формував музичне життя Києва, компонував музику до Курбасової вистави Шевченкових гайдамаків. А світової слави російський балетмайстер Михайло Морткін на запрошення Курбаса 3 роки навчав акторів молодого театру мистецтва руху і пластичного жесту. Вдумливі декорації для вистав театру творили модерністи різних національностей – Вадим Меллер, Анатоль Петрицький, Ісаак Рабинович.
Я не випадково вже декілька разів у цьому короткому переліку згадав Леся Курбаса. Як виникає з книжки «Модернізм у Києві», саме Курбас був центральною фігурою у київсько-модерністичному руху і ключовою ланкою поміж різними мистецькими і національними середовищами. Зрештою, він був наче створений для такої ролі. Народжений у Самборі в Галичині, згодом студент Віденського університету і актор спершу галицьких, а пізніше київських театрів, Курбас добре знав культури і вільно володів мовами національних груп Києва, включно із мовою їдиш. Як людина надзвичайно широкої ерудиції і багатогранних обдарувань, він був не тільки визначеним актором і режисером, а й майстерним піаністом, балетмайстром, визначеним кінорежисером, по суті, основоположником українського кіно, хоч усі його фільми були згодом знищені сталінськими цензорами. Був світового рівня теоретиком театру, та й письменником, бо й започаткував свою творчу кар'єру як прозаїк, коли сам Іван Франко рекомендував його оповідання для друку в літературно-науковому віснику. Курбас був знавцем класичного і модерного мистецтва, літератури, найновіших течій в світовому театрі і культурі. А оскільки був вільним від національних чи класових упереджень, знаючи точно, хто він такий і якого він роду, він міг щиро поважати і себе, і інших, він природно знаходив місце в різних культурних середовищах. Вражені його талантом, найкращі київські митці приєднувалися до його театральних проєктів. Спершу в Молодому театрі, згодом у Кідрамте і нарешті в славетному театрі Березіль. Зразком революційного новаторства мистецької візії Курбаса може служити приміром славнозвісна і контроверсійна вистава Шекспірового «Макбета» у 1924 році. Це було нове слово не лише в українському, а у світовому театрі. Курбас увів нечувані раніше сценічні засоби для універсалізації цієї оповіді про ненаситність людського гону до влади і криваві наслідки її засліпленого егоцентризму. Він виніс дію Макбета за історичні рамки у вимір усечасної притчі, а водночас заземлив її в обставини України 20-х років, відобразивши на сцені серед брутальних узурпаторів влади також і переможний радянський режим. Про цю епохальну виставу та й взагалі про творчу еволюцію Леся Курбаса можна прочитати у дуже цікавій студії Ірини Макарик. Її англомовна книжка «Shakespeare in the Undiscovered Bourne» нещодавно стала доступною в українському перекладі у київському видавництві «Ніка» як «Перетворення Шекспіра. Лесь Курбас, український модернізм і радянська культурна політика 20-х років». Курбас був також надзвичайно видатним педагогом, який виховав ціле покоління діячів театру. Якийсь час його Березіль був справжньою академією з багатьма режисерськими і акторськими студіями, а навіть із першим в Україні музеєм театру. І хоча сам Курбас та більшість його провідних березільців були знищені сталінськими убивцями, все-таки зацілілі учні Курбаса зберегли традиції великого українського театру на батьківщині упродовж важких десятиліть соціалістичної пустелі. Навчання в Курбаса було незвично широке та всебічне. Це не була школа театрального ремесла. Це було навчання життя і культури в найширшому сенсі. І Курбас прищеплював своїм учням основну засаду, що відколи вони переступили поріг його театру, процес їхнього навчання уже не закінчиться ніколи. Що до кінця своїх днів вони повинні з незмінною відданістю вчитися усе нових речей, пізнавати, вдосконалювати себе. А хіба ж така постійна відданість навчанню, негасимій пристрасті до життя і культури не повинна бути провідним принципом для кожного із нас? Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури».